Нині поминаємо 26 мучеників за віру православну, котрі пострадали за те, що не хотіли согласитися на унію з Римом. А то лише ще 1270 роки. А впереді ще буде различні унії, проби. На кінець Западноруська унія в Бресті, Брестська унія, заведена насилу польським королем, теж вмішався в релігію. В кожному случаю, коли правителі вмішувалися в релігію, починалися війни релігійні, протистояння, і держава дуже дорого платила. Потім, через 50 років, прийшли правителі католики з Австрії, і в Ужгороді, у тайні від народу, заключили Ужгородську унію. І довгий час скривалися, а народ проганяв, лише узнавав уніатів повністю, особливо єпископів, навіть і збивали, і виганяли вообще вон. Так от, історія вся указує, що скільки людей розуміли, унія з Римом могла принести лише зло для православної релігії. І історія показала, що позиція православних є законна і справедлива. Ми і нині видимо, як бися не хвалили различні релігії своїми релігіями, ми кажемо: браття, поступіть, як Христос сказав. Христос сказав: по плодам узнаєте дерево, по плодам релігійних кроків, діянь узнаєте, що за релігія. І от ми видимо, як многі неправославні уніяти нападають на наші храми і збивають наших людей безнаказанно. Плюс ще й законодавці прийняли закон взагалі заборонити церкву. І хоч весь світ піднявся, і європейські інституції, і ООНовські, все рівно ненависть до православ'я у безбожників настільки велика, що не дивляться ні на які порушення. Їмся видить, бо з великою радостю нанести урон. Ведь можна було прийняти той закон не під рукоплескання і під великі лики. Заборона церкви – це тяжке рішення. І вони мовчки могли до того прийняти. Ні. Радувалися. Чому? Тобто практично всі люди там, законодавці, невіруючі люди. Понятно ж, не церковні, але і невіруючі. Що ж робити нам? А ми видимо, що поступили прості брат і сестра. Віруючі люди прийняли віру Христову і за неї пострадали. Вони не боялися, що вони будуть гонимі від власти. Гоніння від власти за віру – самий короткий путь у Царство Божє. Правда, многі люди не хочуть терпіти. Маса людей навіть вважає, що його оскорбили на вулиці, це вже для нього невиносимо і нетерпимо. Але наша віра наперед сказано, сам Господь казав, і у апостола Павла постійно знаходимо: вам, християнам, не тільки дано вірувати во Христа, но й страдати за Нього. Якщо спортсмен біжить на марафоні, та не значить, що він оті 10-15 кілометрів буде бігнути з легкостю. Біг марафону – це великий труд, це концентрація духовної сили, то друге дихання в путьові. Лише так буде результат. І ми з вами, християни православні, Української православної церкви, нині просимо: Господи, ми, як християни православні, як ті учасники духовного марафона, біжимо у Царство Божє. Поможи нам, щоб ми видя подвиг Євлампія і Євлампії, брата і сестри, щоб ось ми виділи нині подвиг монахів Зографського болгарського монастиря на Афоні, щоб ось ми виділи подвиг наших
Учора ми поминали преподобного Іова Угольського, позавчора преподобного Олексія і сповідника Карпаторуського, видя їх подвиги, щоб і ми були такі сильні. Що касається Афона, то в наших людей, жителів Закарпаття, історичних карпатських русинов, Афон був неким образцом віри. І хоча нині там частина монастирів ослабла і прийняла розкольників, то не значить, щоб ми перестали вважати Афон, бо більшість монастирів, в тому числі наш монастир святого Пантелеймона, остається вірним канонічній церкві. Божа Мати, благослови нас, щоб ми були такі смілі в той час, коли правителі замість того, щоб організовувати війну з врагом, щоб глядати ліпші діяння для улучшення життя народу, вдруг починають воювати із своїми громадянами, треба усилено молитися, бо то дуже поганий показник бездуховності таких правителів і таких законодавців. Бо лиш так поступаючи, духовно оцінюючи события, ми туй, діти Божі, канонічної церкви, діяння котрих по плодам нашим упознають, якої ми релігії. Але ж так, сказав Господь, ідіть, люди, і робіть добрі діла, щоб вони світилися так, щоб другі люди виділи ваші добрі діла і прославили би Отця Небесного, котрий на небі. Бо лиш так поступаючи в церкву Бога живого, діти царства, а у вічності наслідники небесних обітелей. Амінь.